Губернатор Вінниччини Микола Джига відвідав Бершацький район. Він зустрівся з тамтешніми мешканцями та вислухав їхні проблемні питання. Як виявилось, жителі Бершаді жаліються на порушення їхніх прав. Також голова облдержадміністрації висловив своє незадоволення роботою місцевої прокуратури, міліції та представників суду. Докладніше про це Роман Гах. Губернатор Вінниччини Микола Джига відвідав Бершацький район. В селі Маньківка він провів зустріч з місцевими мешканцями. Вивчивши стан справ, Криманичі області залишився незадоволений роботою районної влади. На території Бершацького району практично порушується законність, права і свободи людей. Права підприємців, права громадян. Сьогодні на прийомі людей всі питання, які люди піднімали і по яким зверталися до мене, це все стосується правоохоронної діяльності. Роботи прокуратури, роботи міліції, ну і безумовно, я так зрозумів, що і роботу судової гілки влади. Думаю, що тут треба робити кадрові зміни. В рамках робочої поїздки Микола Джига завітав до школи села Крушилів. Там він оглянув новий спортзал. На його реконструкцію витратили понад 110 тисяч гривень. На 11 тисяч закупили спортивний інвентар. Школа наша у 80 була збудована одне крило в 28-му році, потім в 68-му році добудували, потім у 1988-му році школа була реконструйована в двоповерхову і був добудований оцей спортзал, але внутрішні роботи були не виконані. І от довго ми чекали, 22 роки. Всі задоволені, і діти займаються активніше, займаються широко, пропагується позакласна, позаурочна така робота у спортивному залі. Тут і батьки займаються. У новій спортивній залі навчального закладу матимуть змогу займатися 80 учнів та 50 дошкільнят. Голова облдержадміністрації запевнив, що робота по пропаганді спорту на Вінниччині буде продовжуватись. Це є, скажімо, частка тієї роботи, яку ми розпочали по оздоровленню, скажімо так, людей і оздоровленню дітей, в частності. Тому що, вже практика показала, ми бачимо, що в області ця робота проводилася дуже погано. В планах Керманича області зустрітися з міністром охорони здоров'я України Ілією Ємцем. Візит високопосадовця на Вінниччину запланований на п'ятницю 4 лютого.